вони казалися, поступово рік минає, свято знов іде до нас. І в казковий світлий час ви прийміть усі малята, любі хлопчики, дівчата, привітання з роком новим від театру «Мультишоу». Дякую.
І ми привітали нашу Хрюшу оцим чудовим тарнувочком. Хрюша, а в мене ще й для тебе дуже чудовий подарунок. Ух ти, ти для мене подарунок приготувала? Так, для тебе. Обожнюю подарунки. Дуже смачненькі. Сподіваюсь, Дирик теж вгадає. Хрюшо, дивися, ти подарував. Це жолоді! Ух ти, дякую! Дивись, які великі! Але ж, Дирику, вони ж не їстівні. Ой, і справді. Ну, нічого, зате ми можемо з ними погратися. Пограємо? Звичайно. І пограє з нами моїми чудовими улюбленими жолудями клас А. Зараз клас А, будь ласка, підніметься, вийде до нас і стане в дві команди. Одна за Тигриком, а інша за мною. На вулиці у нас зима. Зима? Відкидати треба в сніг, правда? Але так як нас у залі снігу немає, ми будемо на цих лопаточках носити жолуді. Отже, ви кладете зверху красиво жолудь, а мені потрібно двоє помічників. Пішли. Станьте одна напроти однієї команди, друга напроти іншої. Тільки так, щоб кругом вас можна було бігати чуть ближче до мене. Угу, чудово. Кладете жолудь так, щоб він не впав. О, що ти, Макса, умнічки, умнічки. Оббігаєте навколо дівчинки. Віддаєте жолудь наступному учаснику і стоїте позаду команди, зрозуміли? Готові? Тоді всі разом. Один, два, три, почали! Хочу бачити, у нас сьогодні свято, тому переможців та переможених немає, зрозуміло? Сьогодні в нас завжди перемагає дружба, і для цього потрібно сказати чарівні слова. Хрю-хрю-хрю, три-чотири. Хрю-хрю-хрю. Молодці, сідайте, будь ласка, на свої стільчики, тільки віддайте мені мої жолуді. Знаю, що дітки готували для мене пісеньку. Чудово! Ви готували пісеньку для мене? Заспівайте її! Thank you.
опери так гарно співали, мені так сподобалося. Дякую! Дякую вам, друзі! Цікаво, це що? Давай краще не заховаємося, пішли, пішли, заховаємося. Я жахлива така і страшна, і на землю вночі спускаюся, і в ваших чудових снах. Я кошмару нічим з'являюся, я лякаю усюди і всіх, і шкода, що не спіхаюся, не люблю я дитячий сміх, довести до сліз намагаюся. Зважаються, святкують, радіють. Я люблю, коли лякають. А ви вмієте лякати? А ми зараз за моєю командою. Усі разом мене не лякаєте. Один, два, три. А ну ще раз. Один, два, три. А ну ще. Один, два, три. Гідні в мене учні, а зараз я люблю на храм. Я вас перевірю. Ну, встали біля своїх стрічків. Зараз ручки догори і всі разом танцюємо, стрибаємо. А коли я скажу один, два, три, жахлива фігура, замри. Ми замираємо, якісь жахливі, жахливі фігури. Домовились? Чотири! Дім! Дім!
і красиві, і пригожі. Я старий та сивий дід, мене знає цілий світ. Обійшов я безліч країн і бачив дуже багато різних бід. І от прийшов у цей славний час до вас на свято, щоб разом всіх привітати і з Новим роком побажати. Ой, дідусю, у нас таке лихо. Наше новорічне свято на грані зриву. Це моє новорічне свято, і взагалі не новорічне, а просто свято. Ви намагаєтеся зіпсувати. Що? Воно забирає мене з мого свята. І вона хоче, щоб усі дітки їй подарунки дарували. І щоб вона була... І дітки хочуть мені подарунки дарувати. Треба щось робити, треба чаклувати і наше свято рятувати. Це королева жахів? Так! Вона погана, так? Так! Давайте її зачаклуємо, вона не буде такою поганою. Давай, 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 ми всі не проти. Ну що, піди посох погуляй і назад ти повертай. Щоб усі грижини із морів та океанів і усі сніги ти позбирай і королеві ти вітай! Добре! Розчаркуй мене! Негайно! А ти капусті робити будеш іще? Не буду! Я що, так і надалі буду продовжуватися? Пожаліємо, у нас же все таке свято, правда? Тільки ти обіцяй, що виправишся. І запам'ятай, якщо будеш і далі творити лихі справи, то знову замерзнеш і перетворишся на крижину. Ні, не буду. Ну що, тоді розшиклуємо. Піди посох погуляй, та назад ти повертай. Усі холоди із королеви забери і собі назад віддай! Ой! Зігрілася. Тепер? Будеш з нами святкувати? Буду. Обіцяєш, що будеш хорошою? Буду найкращою. Тоді давай разом з усією пограємося всі разом з дітками. Пограємося? Давай! Так, пограємося разом із нашими дітками. Давайте пограєте з нами зараз. Клас В. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А в тебе скільки, королево? 10, 11, 12, кого порахувала? Буде 13. Ну нічого, хай у вас буде 13, а у вас 12. Так, зараз. Знаєте, що ми будемо робити? Гратися. Ми зараз будемо робити чудові зимові квіти для наших дівчаток. Бери, тримай. Ви розуміли, так, дівчатка? Гарненько розверніть отак, щоб було вільно, щоб воно так стояло, ага. А ваше завданнячко, у вас у кожного в руках зараз є сніжинка. Ви берете свою сніжинку, по одному біжите туди до дівчинки і на оту липучку чіпляєте свою сніжиночку, виходить отака снігова квіточка, зрозуміло?
І коли причепили, стаєте позаду своєї команди. Гаразд? І тоді біжить наступний учасник. Готові? А тепер усі разом, даємо старт, усі разом. Один, два, три, почали! Закінчили! Молодці! Але які красиві, нам таке дозволили. Які ж ви молодці! Тепер клас Б. Ой, клас В нікуди не тікає, тому що я знаю, що ви для Дідуся Мороза готували таночок, правда? Тоді, будь ласка, станьте на таночок і покажіть нам його. Ніжки
і пограємо з вами в сніжки. Ви в мене зараз з мішечка візьмете сніжки, всі швиденько. А тепер взяли сніжки, а дітки, які сидять у нас в залі, примушували ручки, але ви не встаєте зі своїх місць, домовились? Дозволяється бігати по залу тільки Б-клас. Отже, клас Б закидає сніжками клас А і клас В. А ви сніжки ловите і відбиваєте самі. Чекаємо, бо нас закинуть. Один, два, три, почали! Нічкою темною пісню сміталася, по небу сліду плива. Нічкою темною.
які ж ви молодці! Мені дуже подобається, як ви танцюєте. Оплески, оплески! Чудово! Давайте оплескали, підтримаємо А-клас, який на нас виходить на табочок. Олівки, нам не Thank you.
місцях зупинилися. На своїх місцях зараз так і залишились. Ніхто нікуди не йде. Ми гуляли, танцювали, співали, веселились. І дорослі, і малі. А вже час нам прощатися. Так не хочеться, справді, да? Дідусю, а подаруночки? Ти що забув? Справді! В нас ще ж подарунки для вас є! Гетичі, а? Клас, отримає подаруночки від дідуся Мороза. Підходимо до ялиночки, і я буду дарувати подаруночки. То його так по-роботному відносить. Їхні порука. Слухайся, батьків! Подарунки! Який мішок? У вас тут багато що є? Саня, до мене сюди! Ми зараз фотографуємося з Дідом Морозом. Всі отам сидітки одійдуть, а ми отам посюди підтягуємо. З Новим роком тебе! Тримай, з Новим роком! Тримай! Стільки спійте, отак красиві, зараз до ялиночки підійдемо. Тримай, з Новим роком! Соня, на ту сторону переходьте! Щас тобі! Сюди йди! З Новим роком! До наступи, давай, з Новим роком! Ось і тобі, тебе рунок! Стійте, папа! З Новим роком! Вперед! Тримай! З Новим роком! Дві хвилини, коли трошки отаходжу сюди. З Новим роком! Підходьте, підходьте! Вперед, хлопці, присядь! Вперед, присядь! З Новим роком вас, хлопці! Вперед, присядь! Тобі з Новим роком! І твої цукерки! Тримай! Такі ялиночки з цукерки! Тримай! З Новим роком! І тобі така ялиночка. З Новим роком тебе, Дід Мороз. І тебе, Дід Мороз. З Новим роком. Тобі ялинка. З Новим роком. Тримай. Слухайся, Васіль. І тобі з Новим роком. З Новим роком. Тримай. Солодкі цукерки. Ось, тримай, солодких свят! Це тобі, з Новим роком! Це тобі, з Новим роком! Тримай, з Новим роком! Це тобі, з Новим роком! Наступний! Ось, тримай, подарунок, з Новим роком! Тримай, солодкі свят! Ось, це тобі! А це тобі, з Новим роком! Дякий чудовий Дідусь Мороз, з Новим роком! І ось ще Дідусь Мороз, там зайчик, з Новим роком! О, весь яка ялиночка! З Новим роком! І тобі ялиночка! Тобі!
Кинь ручку. Давай. З Новим роком вас, шановні! Я радий привітати вас усіх із цим чудовим святом. Також наша свинка і наша королева. Вітаємо всіх! З Новим!